Всеукраїнська та молодіжна прощі, які збирають щороку десятки тисяч прочан з України та за кордону, відбулася у Марійському духовному центрі у Зарваниці. До чудотворної ікони Зарваницької Божої Матері йшли паломники з різних куточків України та за кордону, щоб у цей скрутний для кожного українця час, коли вороги зазіхають на нашу землю, її цілісність, підносити свої молитви до милостивого Бога за мир, спокій в Україні та збереження життя воїнів. Для участі у всеукраїнській та молодіжній прощі прибув блаженніший Святослав, глава ОГКЦ. При в'їзді у Тернопільську область патріарха привітала владика Теодор Мартинюк, єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівський та голова облдержадміністрації Степан Барна. Відтак блаженніший Святослав зустрівся з учасниками найчисельнішої пішої прощі до Зарваниці, яка вирушила з Тернополя. Патріарх благословив прочан. Певно, найщиріше, то вас вітає тут двох міст. Митрополит своє слово стримав, так? Так, Бог благословить, діти Сергія благословить. Ну, хай ви сте здорові, на радість і потіху мамі, татові, всій церкві, всій Україні. Дякую за спільну зустріч, ну і до зустрічі в Зарваниці. Хай всіх вас Господь Бог благословить. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Нескінченна вервечка прочан тягнулася усю дорогу. Втомлені від липневої спеки, але щасливі з Богом, вони йшли на молитву до Зарваниці.
Дорогою ми зустріли кілька пунктів з медичною допомогою, водою та найнеобхіднішим. Медикаментами ми забезпечені. От, надаємо першу допомогу людям, міряємо тиск. Лейкопластир даємо людям, також від головного болю, від болю в хребті. От, від сільської ради у нас є оця така гарна палатка, вода. От. Скажіть, скільки часу ви вже тут стоїте і доки будете? Від 6 години ранку до 10 години вечора. А з якими проблемами найчастіше звертаються до вас? Так, тиск. І натирають мозолі людей, то дуже багато. Я навіть не уявляю, як то люди доходять. Дуже багато. Такі підошви на раз, такі всі в мозолях і в піхурах. Думаємо, як то та людина далі дійде. Але якось доходять, Бог допоматенько дуже всім допомагає. Давайте скажіть, звідки ви йдете? З Теребовлі. Чи смачна вода? Дуже смачна. Коли пити хочеться, то дуже смачна. Скажіть, з якою метою ви йдете сьогодні до Зорваниці? З якою метою ми йдемо? Ми йдемо просити матінку Божу, щоб дала тільки миру нам. Миру, здоров'я нашим хлопцям, витривалості, щоб вони вернулися щасливі, здорові, всі додому, бо ми їх всіх чекаємо. Скажіть, це перша ваша проща, чи ви вже прочанка з досвідом? Я вже прочанка з досвідом, але сьогодні тільки вперше йду пішки, а так то їздили завжди. Хто в вашій компанії? Є моя дочка, вон стоїть, її подружка, син десь доганяє ззаді, бо він з Тернополя тільки з нічної зміни то доганяє. Нас багато йде, багато нас. Ми з села Лошнів, так що наш парох, отець Іван Довгошия, він нас зараз також буде доганяти, бо він ще має службу в селі. І, так що ми всі з Богом благословені, йдемо просити матінку Божу миру. А ми роздаємо воду прощанам, вони дуже хочуть пити, і ми їм даємо воду безкоштовно. Ви є у школярі? Так, прийшли в 8 клас, а в 5. А хто запропонував вам бути волонтером? Сільська рада. Так. Ви вперше виконуєте? Так, вперше. Як тебе звати? Господин Вікторія Михайлівна. Я з Тютькова, працюю тут волонтером. Що вже вдалося допомогти? Кому вже вдалося допомогти? Прочанам, які йшли до Зорваниці. Ми їм роздавали воду, багато хто хотів пити. Це такий досвід волонтерства. У вас вперше чи ні? Я минулого року була ще. Я ходила з старшими класами сюди. І з братом. Вперше. В тебе? У мене теж вперше. Але ми ще, там у нас далі є колгосп, ми теж там роздаємо їжу прощально. Теж тут працюю ніби таким волонтером, допомагаю дівчатам, і з медиками співпрацюємо. І роздавали водичку для прочан. І там далі в Тютькові був пункт, де пригощали цих прочан. Там дархівські, тютівські парафіяни складали і готували канапки, закупляли булочки в пекарні, ну і готували такі узвари, чаї. Ми тут водичку роздавали. Тобто це було за кошти громади? Так, це самі парафіяни складалися, хто які має можливості. Звичайно, може там і якісь підприємці трошки допомогли. Водичку тут адміністрація доставляла нам. І, звичайно, що і сільська рада посприяла в цьому. Скажіть, а це зазвичай так відбувається кожного року? Це кожного року. Так, це такий пункт тут на перехрестку майже кожного року. Ви гостинні люди? Стараємося. Ми розуміємо, які люди йдуть втомлені в дорогу. І ми стараємося якось їх хоч так підбадьорити, підтримати гарним духом, побажати щасливої дороги. А самі встигнете ще побувати у Зорваниці? Обов'язково. І за що будете молитися? За мир і спокій в країні. І щоб наші хлопці більше не гинули, а щасливо повернулися до батьківських домівок. До речі, в нас тут з села загинув хлопець. Він ще був не женатий, 35 років, і завтра його мама їде туди, в Зорваницю, там організовують якийсь таку збір цих всіх матерів, чиї сини загинули, і їде сільський голова, їде з панією Мирославою в Зорваницю. Вийшли ми з Теребові півсьомої зранку. Скільки часу, яка зараз година, скажіть, будь ласка, бо навіть не орієнтуюся. Ну, досить вже часу йдемо, годинку чи півтора. Дуже себе добре почуваємо, приготувалися до тої прощі. Приготувалися, я вже йду другий раз, другий рік. І дуже мені сподобалося, дуже... Я така бодра з адреналіном, розумієте, бо йдемо молитися, а так цього року
площі називається «Молитва за Україну». Так що, напевно, цього року дуже буде багато людей, бо чули, що вже вийшли із Харкова 13-го числа, із Одеси, із різних куточків, із-за границі так само. Як саме ви готувалися до площі? Що брали з собою? Собою взяла вервичку, якою маю з собою, книжечку, водичку, продуктів, але не багато, дещо, щоб перекусити, бо щось там спочатку треба посповідатися, попричащатися, а тоді вже скуштувати на вечір щось. Дуже по мене має прийти мій батько, бо я з чоловіком і з сестрою, з моїми діточками. Дуже їм подобається хід свічками, які кожен рік ми їздимо. Ми кожен рік їздимо, але другий рік я вже йду пішки. Це інші відчуття? Так, це дуже, розумієте, це просто, хто не був, то, напевно, цього не відчує. Треба бути. І там це відчує, цей дар Божий, це аура в Зарваниці, розумієте? Коли кожен рік, коли я приїжджаю в Зарваницю, кожен раз, коли я приїжджаю в Зарваницю, напевно, так тихіше, так миліше, так затишно ніде нема. Для себе залишаємо чистоту і порядок. Найчисельніша колона прочан – це понад 1500 паломників, які за два дні подолали пішки 54 кілометри маршрутом Тернопіль-Струсів-Зарваниця. Дорогою вірні молилися за мир та спокій в Україні. Очолив пішу ходу голова комісії у справах молоді УГКЦ отець Орест Павліський та священники архієпархії, які сповідали людей протягом шляху. Серед прочан – найбільше молоді. Вірні несли мощі блаженного папи Івана Павла ІІ. Кожен духовний здобуток потребує жертви. Комусь вистачає пролити сльозу, а хтось увесь час шукає за Богом, набиваючи гулі і рани. І, може, лише на заході життя Господь дозволить торкнутися його рис. Зарваниця для багатьох з нас стала сходом сонця віри, надії і любові у серці кожного. Під час Всеукраїнської прощі у Зарваниці відбувся перший форум маріянських спільнот. Його організувала комісія у справах мирян Української греко-католицької церкви. Гаслом форуму став заклик Христа, який запрошує всіх до співпраці у розбудові Божого царства, миру і любові на землі. «Ідіть і ви в мій виноградник». Форум присвячений 150-й річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького, який, як відомо, саме через створення маріянських спільнот та організацій зумів розвинути активний маріянський рух у Галичині. Цьогоріч ми маємо вперше Всеукраїнський форум маріянських спільнот. Цей форум організований комісією у справах мирян Української греко-католицької церкви. Гаслом форуму є слова євангелиста Матея «Ідіть і ви у мій виноградник». Власне, це те, що Господь кожного охрещеного запрошує до праці в його Христовому винограднику. В наша церква багата різними спільнотами, рухами, братствами, організаціями, які діють, маріянські організації,
організації діють під духовним проводом церкви. І на форум зголосилося 25 різних спільнот, які тут зробили такі, поставили свої палатки, зробили своєрідне зонування території. В кожній палатці є представники якогось руху чи братства. Вони мають свої буклети, роздаткові матеріали, інформативні матеріали. І є комісією у справах мирян виданий довідник мирянських спільнот і організацій. І ми це таке запроваджуємо. Думаю, що це перший раз і це буде продовження, бо власне на всеукраїнську прощу збирається дуже багато із різних країн людей, із різних сторін України. І тому цей форум такий буде гарний. Звідки приїхали учасники форуму? Є із Донецького екзархату, є із Тернопільщини. Тернопільщину представляють рух «Подружні зустрічі». Це є всеукраїнська організація, яка внесена в структуру міжнародного руху «Подружніх зустрічей». Теж рух «Матерів в молитві», «Обнова», «Сум» і парафіяльна спільнота «Знамення». Із Львівщини є рух «За життя», є такий чоловічий рух, бо в нас в церкві бракує чоловічих рухів, рух «Лицарі Колумба». Є теж, я не знаю, ще не зареєструвалися всі, тому що затрудняюся сказати, із Одеського екзархату, із Білої церкви є, тобто ті, хто на перший раз зголосилися. І основна мета цього вашого форуму – сьогодні весь світ і вся Україна молиться за мир в Україні. Ваші мир'яни за що будуть молитись? Власне, основна мета цього форуму – це зібрати тут, у Зарваниці, тих мирян, які живуть вірою, бо через мирян Христова Церква присутня у всіх структурах. Гаслом нашого форуму є цитата зі Святого Письма, коли Христос закликав ще 2000 років тому, вже впродовж 2000 років закликає, каже до кожного з нас: «Ідіть, і ви в мій виноградник». Тобто він для того і прийшов, щоб нас закликати до апостольської місії. І той апостоліат мирян є найпотужніший з огляду на те, що мир'яни – це 99,9%, а духовенство всього лише там 0,1%. Але духовенство покликане якраз заактивізувати, бути тою закваскою, щоб закваскою стали мир'яни. І бачите, митрополит Андрей, 150-ліття якого від народження ми також цього року обходимо, 29 липня вже скоро, він якраз був тим, хто піднімав наш народ і цей мирянський рух будував і поширював. Тоді взагалі була така хвиля, що мирянський рух і в всій католицькій церкві активно розвивався. І хіба що завоювання України Радянським Союзом зупинило цей розвиток, і церква була знищена, тобто пішла в підпілля. Але з відродженням церкви відновлюються мирянські рухи, і така проща, як сьогодні, є свідченням, яскравим свідченням того, що церква живе і мир'яни є активними. Цьогоріч матері моляться не тільки за своїх дітей, але моляться в першу чергу за мир і спокій Україні, за те, щоб наші діти не гинули безвинно, щоб наші діти, навіть якщо вони і відстоюють незалежність України, то повернулися додому живими і здоровими. Ваша спільнота чи давно утворена? Спільнота наша утворена вже понад 10 років, і хочу зауважити, що саме початок вона бере із цього чудотворного місця Зарваниця і Гайворонка. Недаремно Пресвята Богородиця нас збирає завжди тут, і тому вона і зібрала матерів спільну молитву, щоб ми молилися за своїх дітей і за дітей цілого світу. А скажіть, чи багато об'єднує ваша спільнота матерів? Чи приймаєте ще до себе? Приймаємо до себе всіх бажаючих, та не тільки матерів, ми приймаємо і батьків, батьки до нас ходять. У нас тільки так називається спільнота матерів молитві, але фактично це є родинна молитва, тому що і дідусі моляться, і бабці моляться, і хресні батьки моляться за своїх дітей. Наша спільнота, ну, щоб сказати конкретно, скільки налічує, але цьогоріч, коли ми мали прощу до Зарваниці, то у нас було понад 10 тисяч матерів. Піша проща була в нас, понад 1000 матерів ми йшли сюди, це було в травні місяці, на День матері ми йшли випрошувати щасливої долі для України. Цього року скільки очікуєте своїх учасників?
Цього року очікуємо, буде більше учасників, тому що на материнську прощу йшли не всі матері, а тут зібралися родини. Вони йдуть із дітьми. І так як ми матері, ми завжди хочемо підтримати своїх дітей і привезти саме їх сюди, до стіп Богородиці, щоб подякувати її за дітей, щоб випросити ласки, щоб випросити доброї долі для своїх дітей. Коли молиться одна матір, це сильна молитва, а коли молиться дуже багато матерів, це справді щось дивовижне. Так, ви знаєте, я неодноразово це повторюю і сьогодні хочу сказати. Коли молиться одна мама, то це такий маленький, знаєте, промінчик іде до неба, а коли моляться матері, це є вогонь. Можна сьогодні засвідчити дуже багато таких дати свідчень і сказати, як спільно ми добилися. В першу чергу це навернення дітей до Бога. Ми пізнали Бога, тому у нас і так називається наша спільнота «Рух матерів молитві». Це ми рухаємося помаленьку до пізнання Бога. Я хочу подякувати Богові, що я маю можливість бути тут присутнім зараз, на даний час, на цьому благодатньому місці Зарваниця. І особливо, коли є таке велике зібрання мирянських спільнот і молоді, всіх вірних нашої греко-католицької церкви і всіх інших конфесій, які бажають приєднатися до цієї благодаті, до цього благословеного місця. Дорога моя була трошки далекою, але вона завжди є близькою, тому що наша церква там, на півдні України, вона починає розвиватися. Вона вже розвивається і в майбутньому для нашої греко-католицької церкви. Просимо це зробити. Є можливість і певного розвитку, сьогодні великого розвитку. З нашої церкви, Одеського екзархату, є вірні із Одеського деканату, із Херсонського деканату, з Миколаївського деканату, також Кіровоградського деканату, це Одеський екзархат, вже маємо наш владика. Є ще адміністратором кримських, ще і кримського, може бути вірні кримського екзархату. Учасників першого всеукраїнського. Чи можете сказати, скільки з вами прочан приїхало? Пленару тобі Богородиця, Зарваниця. Прочан десь до 20 чоловік є. Благословить. Так, що, а якщо зібрати всіх разом, то буде більша кількість. Десь може до 200 чоловік може бути. До Зарваниці ви прийшли вперше чи ні? Я тут народився. Так, я з Тернопільщини, походжу з села Пробіжної. А тут навчався Івано-Франківську, а працюю тут завжди, кожного року я стараюся бути в Зарваниці. Чи важко там зараз розбудовувати церкву? З Божою допомогою є легко. Звичайно, що є труднощі, багато різних труднощів. Думаю, що подолаємо ті труднощі, були труднощі з землею, з виділенням земельних ділянок, будівництво храму. Матеріальні кошти, це все воно є певною проблемою. Але з Божою допомогою люди до нас приходять різні, навіть є росіяни, які приходять до нашої церкви, і вони кажуть, що їм подобається наша церква. Хотіли би привітати. Сьогодні Зарваниця об'єднує усіх людей зі всього світу. За що ви будете молитися? З якою молитвою ви приїхали? Сьогодні є найважливіше. Вітаємо. Це мир у своїй власній душі, бо потрібно почати із себе, мир у душі власній і мир у нашій державі. Це найсаме особливіше, щоб був мир і спокій, щоб зупинилися те, що відбувається сьогодні на Сході і в різних наших, по цілій нашій Україні, такі різні недобрі речі. І назвіться, як вас звати? Мене звати отець Ігор Ворона, я священник Южноукраїнську, маємо парафію і храм називається «Всіх святих українського народу». Також я співзасновник ще фонду благодійного «Мирне небо». Вже від самого початку ми на півдні там України, на Миколаївщині, допомагаємо нашим солдатам і дуже великими такими можливостями. Співпрацюємо із Німеччиною «Файна Україна».
які допомагають нам одягом військовим, одягом для біженців, переселенців, всіх, хто її потребує. І багато автомобілів придбали завдяки і місці керівникам атомної станції. Ті люди, які там працюють, складають свої пожертви. І за допомогою тих пожертв ми придбали багато різних автомобілів швидкої допомоги. І таких позашляховиків, які там добре служили для наших військових. Потрібно сказати, що у дні Всеукраїнської прощі у Зарваниці правоохоронні органи, лікарі швидкої медичної допомоги, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій працювали у посиленому режимі. Адже у щорічному паломництві до святого місця взяли участь віряни з Харкова, Одеси, Чернігова, Києва, Донецька, Запоріжжя. Також прибуло 20 єпископів, громадян Європи, США, Італії, Канади. Найбільше такі прийшли паломники – то є з Ходорова, коло 100 чоловік йшло 4 дні. Потім з Кам'янець-Подільського йшло 250 чоловіка, вони йшли 4 дні. Далі паломники, які з Хмельницька йшли, то є 5 днів, їх поверх 200 до 300 чоловік йшло. Там з Волочиська дуже велика. Число паломників йшло, але багато приїхало з Закарпаття, з Рахова, Мукачева. Правоохоронці міста Тернополя задіяні для охорони громадського порядку та забезпечення безпеки людей під час всеукраїнської прощі в Зарваниці. Ну, бачили, що сил достатньо, люди проінструктовані, знають, що робити в тих чи інших ситуаціях, готові. Рятувальники долучилися до прощі і, звичайно, ми забезпечуємо пожежну техногенну безпеку і пішими постами з первинними засобами пожежного гасіння, також розгорнені намети для прочан і встановленням польової кухні. Також працює і вибухопіротехнічна група, знаходиться в резерві на випадок будь-якої ситуації, яка, не дай Боже, може статися. Всього залучено до заходів від рятувальної служби, 10 одиниць техніки та 40 чоловік особового складу. До проведення прощі були залучені всі абсолютно департаменти обласної державної адміністрації. Начальники особисто контролювали кожен свій напрямок роботи, починаючи від дороги і закінчуючи цими об'єктами, які є на дорозі. Найбільше на сьогоднішній день працює це департамент культури та релігій, також департамент інфраструктури та транспорту, тобто це основні служби охорони здоров'я, це основні служби, які несуть на сьогодні навантаження. Ми очікуємо більше як 100 тисяч прочан, а відповідно і потрібен і відповідний рівень харчування прочан, відповідний рівень організації надання медичної допомоги, а також заходи по забезпеченню правопорядку. Тому я думаю, що на етапі пішої прощі всі задоволені, тобто ми можемо сьогодні констатувати, що перший етап прощі відбувся, бо найбільше болівання протягом останнього тижня було це якраз до уваги з боку громадськості Тернопіля, з боку органів місцевого самоврядування, до тих людей, котрі йшли з Хмельницька, з Кам'янця-Подільського, з Чернівців, з Івано-Франківщини, з Львова, сюди на місце Божого об'явлення. Але, тим не менше, ми сьогодні відчуття чудове. Чи пройшлися хоча б кілометр цієї прощі? Ні, не пройшовся. Цього року я тільки мав можливість поспілкуватися з прощанами по дорозі, а, на жаль, не пройшов, бо все, всюди чекають. Та. Що прощани кажуть? Задоволені прощани, мені приємно, що спілкувався, я якраз зустрівся з нашою колоною, спілкувався з нашою тернопільською колоною. Всі задоволені, дякувати Богу, що добре спрацювали органи державної влади, районні адміністрації, по маршруту визначені місця забезпечення водою, надання медичної допомоги, а також місця відпочинку. Зокрема, облаштовані кемпінги, котрі дають можливість відпочити, сховатися від сонця і відчути себе добре в процесі ходи.
Під час прощі у Зарваниці чергувало чимало бригад швидкої допомоги. Ми приїхали з Чорткова, Віра Васильівна, лікар. Ми вже півдев'ятої були тут, і з півдев'ятої люди починають йти з натопишами, з тисками, із Миколаївської області, з Херсонської, з Харкова були люди, ну і наших з області, з Тернопільської багато людей. Я зрозуміла, що ваша бригада виїхала з Чорткова, так? Нас четверо, ну, чотири медичних працівники і шофер з Чорткова, ми раненько виїхали і приїхали сюди. Тут. Всі мають роботу поки що. Ну, я думаю, що далі ще більше буде, бо людей приходить все більше і більше, і що роботи буде в нас. Ну, сонце пече, тиск піднімається в людей, ноги надопкують люди. Чи забезпечені медикаментами? Ну, медикаментами забезпечені повністю, і ін'єкційними, і таблітованими, і маємо протиопікові ці мазі, і ну, все є в нас. Зарваниця – це місце, яке заповнене Божою любов'ю. В Марійському духовному центрі на місці джерела з'явилася Богородиця. З тих часів, кажуть, вода оздоровлює. Тому усі дні прощі люди долають сотні кілометрів, щоб взяти джерелі воду. А в куполі Святої Анни прочани занурюються у неї, щоб духовно і тілесно зцілитися. Часто виходите на прощу до Зарваниці? Кожного року. То скільки вже років? Я не пам'ятаю. Поки ще начало, я знаю. Не пам'ятаю. Ви йдете пішки чи їдете? А їду автобусом. Мені затяжко. Скільки вам років? 3 роки. 32-го року. Цьогорічна площа для вас. За що будете молитися? За кого будете молитися? За здоров'я, за всіх і за померлих волю. І дала на службу Божу. І свічки купила, але горят. Падають, жара падають. Йшли з Усятинського району, село Увєсла. Скільки днів ви йшли? Коли ви вирушили? Один день. Ми вирушили зранку, 5-й годині. І так ввечері прийшли, а 8:30 ми вже були. Розкажіть, яка це для вас проща? Ну, йшли на другий раз. Третій раз йшла, це просто, не знаю, багато, як прийти до цього місця, там навіть окунутися в озеро Святої Анни, якось так, що стає на ноги, і всі болячки проходять. Тобі як? Ну, це дуже, мені здається, правильно, коли людина йде, і це дуже допомагає помолитись щиро, посповідатись. Мене звати Василь. Мене звати Ігор. Розкажіть про свою прощу цьогорічну. Я входжу вже тут не перший день, не перший раз. Це вже в мене 5-та проща. Так, і кожного разу вона по-своєму цікава, кожного разу вона інша для мене. Тобто ніби все те саме, все відбувається те саме, але в душі переміни зовсім інші. З кожного разу людина почне усвідомлювати, чого ми йдемо, чого ми досягаємо. От, тобто таке. Цього разу чого ви йдете і чого хочете досягнути, і що хоче почерпнути з цієї прощі? Ну, найважливішим цього разу, цього року, і в принципі, як і минулого року, була проща за мир в країні. Бо щоб цей жах, який на сході, щоб він закінчився. Ну і поміж то, кожна особиста людина має свої якісь намірення, такі, які для сім'ї, для рідних, для друзів, тобто в такому плані. Яка для вас ця проща? Для мене це є перша проща. Я цього року перший раз йду. Як чому чоловік вирішив піти на прощу цього року перше? Мене трошки спонукало те, що я був в АТО, і завжди була якась причина, а в цьому році причин вже не було ніяких, відмов не повинно було бути. І брат, це мій брат рідний, він 5-й раз, що я перший. Тобто ви учасник АТО, наскільки я зрозуміла? Я був так, в АТО,
в тилу Луганської області ще минулого року літом. Ви демобілізовані? Так, вже все, ні, вже демобілізовані. Сьогодні ви молитеся за тих побратимів, які є зараз на сході? Так, за Україну, те, що там на сході твориться, за також за рідних, за близьких, за весь народ український. Мене звуть Марія. Ми приїхали з Рахова, з Закарпаття. То ви таки їхали чи вийшли? Ні, ми їхали, то в нас далеко. Ми тут, я вже тут 18-й раз, і цього року другий раз навіть. І ще планую приїхати на другу Покрову. На другу Богородицю, вибачаюся, як Бог дозволить у здоров'ї. Мені 60 років, ми спомов такі, і собі вже маємо по 60 років, дуже все радуємо, що Бог нам дозволив бути у Зарваниці. За що молитися кожного разу? І в 17-й раз, і 18-й, і 20-й, за що потім? Молюся дуже за своїх дітей, за внуків, і молюся за спокій в нашій державі. Україну, ми дуже любимо свою державу. Ми просто дуже хвилюємося за ці події, які відбуваються. Але ми надіємося, що Бог нам допоможе, і наша держава буде такою, як ми всі хочемо, як ми всі бажаємо. Ці події не торкнулися ваших родин? Обов'язково, обов'язково. У мене зять воєнний, прикордонник. Ну, і Богу дякувати вернувся. І син у мене... Ну що, все добре. Богу дякувати, все добре. Маємо таку надію, що буде все добре. І дуже се молимо про це. У нас є такі групи матерів молитві. Молимося, всі се молимо. Не, навіть і всі. І такі в нас є, що і московський патріархат, але всі за мир моляться. Всі се молять за мир. Дай Боже, щоб був мир. Надіємося, що все буде добре. Все буде добре. Скажіть, що вас вперше покликало на прощу, от 17 років тому? Ну як? Ну так, добробут своїх дітей, ти самі, здоров'я. І ми були за границю, бачили, як там люди живуть, як живе наша Європа. І так хочемо жити ми, бо ми є та сама Європа. Ми є та сама Європа. І так їздили ми всюди. В Польщу, Чехію, Словакію. І бачили, як люди живуть. Хочемо, би наше так покоління жило, би се так розвивало. Мирно, під мирним небом і з духовністю великою. Бо як нема духовності, нема нічого. І якщо б була духовність у цих людей, що це зробили цю війну, вони б ніколи її не зробили. Вона не допустили би цієї страшної, нікому не потрібної війни. Але чи повертається зараз наш, чи духовніше більше стає наш народ? От сьогодні вже після більше як року війни? Так. Набагато. За ці 20 років і ця молодь у нас підростає, ці внуки наші, діти. І це дуже, ну я дочка комуніста, ну але у нас молилися в хаті, але так, ну як молилися, з закритими вікнами, закритими дверями. Ми ніхто не знав, у нас було дві, але ми у духовність так якби не загубили свою. І разом з цим, хвала Богу, що нас Бог так прийняв до себе, оцю спільноту, всю нашу духовність. Бо є такі люди, ну якби не засліплені, але разом з тим, ну на що мені цього, ще колись прийде. А хвала Богу, що діти наші, наші внуки, такі маленькі, внучатка взагалі, ну маленькі, такі по 2 роки дівчатка. І хвала Богу, всі знають, що є Бог, що матінка Божа, що треба її просити і буде добре. Тисячі вірян зібралися біля парафіяльної церкви Пресвятої Трійці Зарваниці, щоб зустріти блаженнішого Святослава. Запрошуємо всіх займати місця. Бог вас щедро нагородить, здоров'я, ласк вам не щадить. На Божій ниві працю вашу нехай Господь благословить. Ваше високопреосвященство, блаженніше Святославе. Yeah.
Традиційно і цього року глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав зустрівся з молоддю на площі біля парафіяльного храму Зарваниці. Жива і невимушена атмосфера спілкування під час зустрічі до вподоби молодим паломникам. Він закликав молодих людей пам'ятати про наших поранених воїнів і молитися за них. Також Блаженніший Святослав особливо згадав матерів військових, які день і ніч стоять перед Божим обличчям, молячись за своїх дітей. Ваше Високе Пресвященство, владико митрополити Василії, Пресвященні владики, всечесні отці, дорога українська молоде, дорогі прочани, дорогі в Христі браті і сестри. Я дякую Господу Богу, що ми знову через рік зустрічаємося з вами на тому самому місці. Тут, у Зарваниці, у домі нашої небесної неньки, Пречистої Богородиці. Якщо ми так, знаєте, подумки пройдемо, все те, що нам доводилося і доводиться переживати упродовж того останнього року, ми побачимо, що це був дуже тяжкий рік. Ми побачимо, скільки сьогодні болю є у нашому серці. Скільки болю сьогодні назбиралося у серці, в душі і в тілі українського народу. Майже 2,5 мільйони людей втратили свій дім. І сьогодні попали в статистику під назвою «Внутрішньо переселені особи». Десятки тисяч людей, мирних жителів, отримали поранення, а серед них навіть маленькі діти. Сьогодні офіційна статистика каже, що близько 7 тисяч наших солдат загинули на фронті. Але хто знає правду? Скільки пропало безвісті? Можливо, сьогодні, в той час, коли ми зараз стоїмо тут, перед Божим обличчям, знаєте, скільки наших хлопців є в полоні, і сьогодні в тій хвилині над ними знущаються? Офіційно нам кажуть, що є близько 250 полонених. А хто знає правду? Я думаю, що, можливо, хто найкраще і найглибше розуміє глибину болю тої матері, це є Пречиста Діва Марія, яка мала на своїх руках свого померлого розп'ятого сина. І тому я думаю, що разом сьогодні ми повинні принести до стій Пречистої Діви Марії усі болі і сльози нашого народу. Але ми приносимо їх у вірі. Тому що навіть у тих, я би сказав, тяжких часах того року ми ще і ще раз відчували, що ми не були покинутими. Що ми з вами мали і маємо силу вистояти і перемогти завдяки тому, що Бог є разом з нами. Завдяки тому, що Його сила з нами перебуває. Ми сьогодні не знаємо, що буде завтра, але ми знаємо, що завтра є в Божих руках. І ми бачимо, як сила Божа проявляється навіть у наших немочах. Ми маємо кому той біль відкрити. І Господь Бог своєю животворящою десницею торкається того нашого болю
і перетворює його на силу воскресіння. Немає людини, яка би ніколи у своєму житті не перетерпіла чогось. Немає народу, який би у своїй історії не переходив тяжкі періоди свого випробовування. Але і кожна людина, і ці народи перемагають завдяки силі Божій. А тою силою є любов. Ми то от щойно читали в Божому Слові. Той, хто не любить, він не знає Бога. А хто любить, в тому Бог перебуває. Якась вічна, неземна сила, над якою жоден злий ворог не матиме ніколи звитяги. Я сьогодні хочу особливо згадати тут між нами матерів наших воїнів, які справді день і ніч стоять перед Божим обличчям, молячись за своїх дітей. Ми в контексті цієї прощі будемо посвячувати каплицю, яка буде є збудована і буде посвячена на честь героїв України, які загинули в АТО, які віддали своє життя за свою батьківщину. І ми знаємо, що тут приїхали матері, зокрема з Тернопільщини, матері, які втратили своїх синів у цій війні, яка ведеться проти нашого народу. Особливо згадаємо наших військових. Вони особливої підтримки потребують нашої, зокрема молитви. Згадаємо тих наших братів, наших хлопців, які отримали поранення. І думаю, що є святим обов'язком кожного з нас бодай один раз відвідати пораненого воїна. Щоб ті хлопці відчули, що вони не є сам на сам і своєю біллю, і своєю раною, що ми всі разом є з ними. Сьогодні особливо я закликаю всіх принести молитву за наших волонтерів. За тих, які не чекали, щоб хтось їм прийшов і сказав, що вони мають зробити. Вони були ведені своїм особистим сумлінням. Якби не волонтерський рух України, який навіть за державними оцінками охопив 80% населення України, то я не знаю, як би виглядала сьогодні наша з вами держава. Особливо у цій прощі я хочу привітати мир'янських лідерів нашої церкви. Ви знаєте, що тут зараз відбувається перший всеукраїнський форум мир'янських спільнот. Тих активних молодих дівчат і хлопців, простих людей, які вважають за свій християнський обов'язок щось зробити у церкві для свого ближнього. Це та заповідь любові. Раз Бог мене полюбив, ну як я можу не любити свого ближнього? Я вітаю тих всіх наших членів цього з'їзду, який вперше відбувається в Зарваниці, і дякую усім мир'янам, усім лідерам мир'янських спільнот нашої церкви за їхню активну працю. Як вже було сказано, цього року, тяжкого року, ми живемо в постійному діалозі із Слугою Божим митрополитом Андреєм Шептицьким. Але ви знаєте, вчора папа зробив особливий подарунок нашій церкві. І це сьогодні обговорює цілий світ. Каже, що це є особливий знак підтримки папи для нас з вами.
Вчора офіційно стало відомо, що папа своїм декретом ствердив геройські чесноти митрополита Андрея Шептицького. Але мудра молодь питає, а що то значить? Що то значить? Завершився основний етап беатифікації митрополита Андрея, який тривав понад 50 років. Ми, бачите, до цього часу, до цього декрету Андрея Шептицького називали «Слугою Божим». Він відтепер отримав новий титул. Італійською мовою це звучить «венерабіле». Ми не маємо в українській мові чіткого такого якогось відповідника, але я думаю, що ми справді митрополита Андрея можемо назвати «праведний». «Венерабіле» перекладімо ми разом сьогодні як «праведний». І праведність митрополита Андрея офіційно сьогодні проголошена у всій католицькій церкві. Але мудра молодь питає, а що далі? Що далі? Далі для того, щоб можна було офіційно проголосити блаженним митрополита Андрея, і відбувся процес його беатифікації, як це було з нашими блаженними священномучениками під час візиту святого папи Івана Павла ІІ. Зараз експертна комісія вивчає чудо, яке було здійснене за посередництвом митрополита Андрея Шептицького. І ось коли буде стверджене надприроднє джерело уздоровлення, яке сталося за молитвами Слуги Божого митрополита Андрея, ми будемо мати ще одного великого святого у нашій церкві. Тому я прошу всіх вас, навіть на тій прощі моліться за прославу Слуги Божого митрополита Андрея. Бо до цієї беатифікації вже ось так мало бракує. Але справді та справа потребує молитов усієї церкви. І ви бачите, як Святійший Отець, проголошуючи геройські чесноти митрополита Андрея, ставить його як приклад християнського героїзму, патріотизму, як приклад відданого пастиря, геройського учителя своєї церкви. А тепер я би хотів, щоб ми з вами трошки послухали самого митрополита Андрея, якого папа кличе нас називати праведним митрополитом. Знаєте, митрополит Андрей перевів паству своєї церкви через дві світових війни. Він, як батько свого народу, дуже глибоко відчував, що діється в душі людей, які переживають війну. Людина, яка перестає любити, вона починає займатися тільки собою, починає ненавидіти не тільки ворога, проти якого потрібно воювати, але починає ненавидіти ближнього, і та ненависть є великою силою, яка руйнує народ. Руйнує ту людину, яка ненавидить, руйнує сім'ю, в якій живе людина, яка ненавидить. І руйнує народ, який має небезпеку почати ненавидіти разом, замість того, щоб разом любити. Я думаю, що сьогодні ми мусимо просити і у Слуги Божого митрополита Андрея, і у нашого Бога, який є любов'ю,
і в нашої пречистої Діви Марії, Зарваницької Богородиці, щоби вберегли нас від ненависті, щоби навчили нас любити навіть тоді, коли є тяжко. Бо тільки любов є здатна зробити людину героєм. Ми сьогодні справді шануємо наших героїв, їх підтримуємо, їм кланяємося, але пам'ятаємо, що навіть тоді, коли історія вимагає від нас геройства, відповісти на виклики сьогодення, стати героями нашого часу, ми можемо лише тоді, коли будемо вміти любити. А сили любити ми можемо набратися лише від Бога. Нехай кожен з нас, який прийшов сьогодні до Зарваниці, відчує себе любленим Богом. Відчує, що все те, що ми сьогодні принесли до Бога, Він приймає від нас, а взамін дарує свою любов, свою силу, свою благодать. Нехай Божа любов, як єдина і одинока, єдина сила, яка зможе зробити нас героями, та сила, яка дасть нам можливість перемогти наших ворогів, ніколи нас не покидає. Справжній патріотизм є ніщо інше, як любов до батьківщини. Якщо хтось є патріотом через те, що він ненавидить ворогів, він не є справжній патріот. Тому що він завтра, сьогодні ненавидить ворога, завтра ненавидить свого ближнього, Господа Бога, всіх і самого себе в тому числі. Тому то каже митрополит Андрей, що ненависть – це є почуття нехристиянське. Те, що збуджується з такого типу нехристиянського почуття, не може бути справжнім. Навіть коли хтось це назве патріотизмом. Митрополит Андрей ще в іншому слові каже, ненависть ніколи нічого не збудувала. Ненависть усе тільки руйнує. І ось вам приклад фальшивого патріотизму. Тепер, як навчитися поборювати ненависть у собі? Це є практичне питання, правда, яке випливає з цього, я би сказав, дуже важливого, суттєвого гасла. Я думаю, одинокий, хто вміє поборювати ненависть, це є християнин, який молиться. Знаєте, коли комусь холодно, він природньочик шукає, де б зігрітися, правда? Шукає джерела тепла. От ненависть можна порівняти з холодом. Так? І ненависть, яка паралізує. Що тоді треба робити? Треба шукати джерела любові. Джерелом любові, як ми чули у сьогоднішньому Божому Слові, є Господь Бог. Тому каже Христос, ви колись чули, що сказано? Люби ближнього свого і ненавидить ворога свого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, моліться за тих, що гонять вас, бо так ви станете синами Отця вашого, який є на небі. Тяжкі слова. Але це є серце Христової науки. В іншому місці митрополит Андрій каже так. Хто ненавидить, той вже переможений. Це цікаво. Як я даю у собі, моєму ворогові, збудити ненависть, я вже стаю слабкий. До вас, ваше блаженство, таке питання. Як нам не збайдужити? Як нам не втратити зв'язку із тою паралельною реальністю, яка насправді все ж таки є і нашим світом? Я думаю, що багато хто, хто побував на Майдані, бачив у центрі Києва надписи такого змісту. Байдужість вбиває. Не будь байдужим.
Ми думаємо, що це гасло не втратило своєї актуальності і сьогодні. Знаєте, ця війна, яка ведеться проти нас, вона є трошки інша від усього того, що ми зазвичай розуміємо під словом «війна». Хтось сьогодні називає цю війну гібридною, тобто вона не така, як завжди, не така, як звичайно. Я думаю, що одна з цілей, яку ставить перед собою наш ворог, це є ціль, щоб ми з вами стали байдужими. Щоб нам завтра було все одно, хто там прийде, хто відійде, хто буде на нашій землі господарем. Щоб ми в кінці кінців здалися на милість того, що відбудеться без нас. Це дуже підступна ціль. І тому я хочу сьогодні закликати усіх вас відголоском того всього, що ми разом пережили на Майдані. Не будьте байдужими, бо байдужість вбиває. Я хочу вам таку одну історію розповісти. Справді, ми сьогодні маємо дуже багато болю у своєму серці. Нас болить. Болить кожна вістка про загибель людей. Болить кожна вістка і кожна зустріч з людьми, які є поранені, чи то фізично, чи то психічно. Але питання, як нам з тою біллю далі бути? Так, мудра молодь питає, що далі робити. На це питання мені відповіла одна дівчина у Києві, яка, знаєте, під час таких дуже таких непростих моментів вона просто взяла віник і перебрала вулицю. Я до неї кажу, що ти, дівчинко, робиш? Тут шини горять, а ти вулицю замітаєш. Він каже, знаєте, я відчуваю, що я мушу щось зробити. Як ні, я попросту зійду з розуму. Ну, дуже цікаво. Чому? Бо справді, та дівчина, ну, їй боліло те, що вона бачить. Знаєте, ті картини вбитих героїв Небесної Сотні, ну вони не дають спати вночі. Але питання, що з тим болем робити? Відповідь є дуже така глибока. Перетворити цю біль в дію. Почати щось робити. Не бути байдужим. І справді, в такий спосіб, тоді та біль перетворюється на колосальну внутрішню енергію, силу, яку Євангеліє називає силою любові, любові до ближнього. І тоді така діяльна любов, вона має уздоровлюючу силу. Вона як починає гоїти рану тої людини, яка щось робить для свого ближнього, ось вам приклад справжнього волонтера, правда? Так і приносить поміч, користь тому, кому та людина служить. А коли хтось стає байдужим, закривається у своєму болі, як каже Андрей Шептицький, каже, що деколи у час воєнний люди зайняті тільки собою. Ото слова митрополита Андрея. Це найгірше, що ми можемо потрапити. Тому я прошу вас, не будьте байдужими. Навіть коли нас болить, нехай та біль почне штовхати нас до нашого ближнього. Скоро.
Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Благодатью і чоловіку люб'єм, завжди нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дякуємо ще раз блаженнішому патріарху Святославу за його присутність тут між нами. Щире спасибі, гучні оплески! Коли блаженніший Святослав завершив відповіді на запитання молоді, на парафіяльний храм, де зберігається чудотворна ікона Зарваницької Божої Матері, сів білий лелека, який, за словами паломників, повинен принести мир в Україну. Також блаженніший Святослав, глава УГКЦ, відвідав і благословив перший всеукраїнський живописний пленер «Тобі, Богородице» «Зарваниця-2015». У виставковому залі дзвіниці патріарх оглянув близько сотні робіт художників з усіх куточків України. Окремі картини вже продано. Частину виручених коштів віддадуть на підтримку бійців, які захищають Україну. У пленері взяли участь заслужені художники і лауреати обласних, всеукраїнських, міжнародних премій з Тернополя, Івано-Франківська, Рівного, Волині, Києва та Луганська. Сам митрополит Василій благословив нас до праці і вже під кінець пленеру зауважив, що пленер таки вдався, що крім його благословення на нас було і Боже благословення. Задумувався він фактично, як ще 3 роки тому, як мирний проєкт, ще до війни, до Майдану, як мирний проєкт для прославлення наших святинь тернопільських. А на сьогоднішній день фактично вже ми всі повинні помірною силою старатися на загальну справу, на перемогу з тим агресором, який сьогодні перейшов кордони і турбує наш край по-звірськи. Тому і скликано сьогодні художників з різних регіонів України. Тут є і Луганщина на пленері, Франківщина, Київщина, Тернопільщина, Волинь. Тобто всі регіони України в такому об'єднувальному спільному проєкті на допомогу нашим бійцям-фронтовикам. Діло в тому, що я особисто сам представник волонтерської організації «Тереболянська вежа» і від осені до самої весни перебував часто на фронті з допомогою бійцям і добровольчих батальйонів і регулярних військ. Але від весни вже й в Ворохті побував на пленері з Богданом Ткачиком, також патріотичному на допомогу бійцям. І от ініціював з Олегом і Снітовським тут в Зарваниці також подібний проєкт, щоб і духовно потрудитися на славу Марійського духовного центру, щоб якомога більше в мистецтві висвітлити нашу святиню. І з тією ж самою нагодою стараємося допомогти фронтовикам. Є в нас зараз загальні списки потреб для бійців. Це літня форма, і берці, і різне обмундирування, і технічне забезпечення. Над тим саме і працюємо. Скільки робіт тут представлено? І в основному тут роботи, які виконані у Зарваниці, так?
писана з рванини. Фактично в цьому залі, якому ми перебуваємо, експозиція позаду нас, це роботи всі виконані від 4 липня до сьогоднішнього дня, саме тут. Художники всі перевірені часом, з ними я вже бував не на одному пленері живописному, в різних таких бійцівських польових умовах. Знаю, хто здатний на що, тому вони і сьогодні тут з нами. І кожен продуктивно працює, кожен продуктивно попрацював протягом тих 2 тижнів і створив хто 15, хто 20 творів різного плану. Це всі художники імениті, відомі фактично. Без винятку всі члени Національної спілки художників України, серед них є і заслужені, і лауреати обласних, і міжнародних, і всеукраїнських мистецьких премій. Цей раз місія дуже важлива, і мені здається, що народжується дуже велика справа, яку колись, ще на початку минулого століття, започаткував Андрій Шептицький. Андрій Шептицький був великим меценатом мистецтва. Він вивів люди, багато українських видатних художників. Тепер ці художники світовим ім'ям, такі як Михайло Бойчук. Він йому давав можливість розписувати храми. Багато замовляв окремих, тобто ікон для церкви. Виділяв стипендію для навчання. Андрій Наконечний, родом з Бережанщини, теж він ним опікувався, Андрій Шептицький, багато в Вавилі він робив ікони. Це просто був великий сподвижник, і сьогодні, на щастя, знайшлися люди, які цей перший пленер заснували. Я думаю, це продовження Андрія Шептицького роботи, і воно відродиться. Я думаю, ці пленери в майбутньому будуть постійними, щороку приурочені десь. Вони можуть бути, може бути і зимовий пленер, такий, розумієте, тут казка, в зимі тут така краса, і зовсім по-іншому це все сприймається. Просто неймовірно, різдвяний може бути пленер, і може бути такий літній пленер, власне, такий, як сьогодні. А сьогодні цей пленер присвячений, щоб мир був у нас на землі, і щоб тої війни не було. То все об'єднано докупи, і те, що відбулося останнім часом в нашій українській державі, той Майдан Київський, то, власне, ці священники, оці монахи вимовили нам оця революція, що відбулася на Майдані, це вимовлено, тому що там я часто був на тому Майдані і сам бачив і думав, що це вже буде кінець, там вже все горіло, там вже все, а в один момент все це повернулося, це молитва, все спасла, і ті люди, які були під тою молитвою, вони по-іншому дивилися на світ, вони вже бачили, що це можна прогнати того ворога, ту злу напасть. Що ви встигли за ці кілька тижнів пленеру намалювати? Що ви сьогодні представляєте на суд глядачів? Ну, я сьогодні тут на пленері, тут на місці я намалював 10 робіт, але таких старався створити. Що тут для подарунку Папа Римський у 2001 році приїздив на Україну. За рваницю, звичайно, він тоді не міг іще потрапити, бо то охорона мала бути, то все. Але за рваницьку Божу Матір ікону привезли до Києва. І в мене така думка виникла, значить, скручить Дніпрові в Києві, на кручах він молиться до Зарваницької Божої Матері, і перед ним перед його очима Зарваниця, і тут храм Зарваниці. Оце я постарався відобразити в тій картині. Це така подарункова. А найголовніше мої речі – це в цій експозиції. Я знаю, що Тернопільщина – це свята земля. І я так чусь переконаний, що звідси все починалося.
У нас тут і Почаївська Божа Матір, і Зарваницька Божа Матір. От я їх намалював, Почаївська і Зарваницька Божа Матір. І козацький цвинтар в Кременці, і пам'ятник Бандурі. Бандурі в камені пам'ятник, а на тій бандурі кетяги, калини, і ті хрести козацькі, це ніби пам'ять, що охороняє Матір Божа і Зарваницька, і Почаївська, охороняє цю землю і береже для нас. Такі ідеї, задуми такі в мене були більше тут, ніж я не хотів, бо я собі в будь-який час можу приїхати помалювати ці храми, а тут мені Господь надихнув такі думки, я хотів їх втілити і задумав вже багато речей, які буду в майбутньому робити. Я приїхав з Бучі, бо я 3 роки вже живу в Бучі. Я з родиною, зі своєю жіною приїхали туди, продали там дом в Луганську, а в Бучу приїхали. І всі, хто мене знає, всі говорять, як ти від туди вовремя, як ти вовремя оттуда уїхав. Ну, от така судьба. Тому що діти живуть там, уже син в Києві працює, старший син взагалі живе в Хорватії, гражданин Хорватії, у нас 2 внука вже там. Що ви малюєте? Я малюю те, що мені подобається, перш за все. Розумієте? У вас дуже обширне питання, яке... Сказати те, що... Неосяйне. Так, так. Але сказати, я малюю те, що мені подобається, то це дуже багато означить. Тому що не кожен має вибір малювати те, що йому подобається. Браво. Оце дуже тему ви таку тронули. Дивіться, у нас 10 художників з різних регіонів. Кожен малює... Зарваниця, храми одні і теж, природа одна і теж, але кожен малює щось своє. Я розумів так, якщо ми зробимо виставку, будуть одні храми у всіх, це не цікаво. І тому я пішов, дивіться, гарна картина, природа, а сонячне сяєво – це і є благодать Божа. Нам Господь напоминає о том, что вот живи, наслаждайся, тебе подарили такое счастье, ты проснулся живой, здоровый, красивый, тебя кормят, ты занимаешься любимым делом. Разве это не радость? Це наскільки важливо не у церкві бачити зарваницю, а бачити зарваницю в кожній травинці, в кожному дереві і в кожному... Браво, браво. Ви якраз підвели вот эту мысль. Тобто не обов'язково смотреть на храм і молитися, і храм є символом Бога. Нет. Бог вокруг нас. Само сонце – це Бог. Кожен день воно встає і тебе напоминає. Тебе подарили щастя. А ви бували до цього часу в Зарваниці чи ні? Ні. Я не був. Я навіть в Тернополі ніколи не був. Я не був в Тернопільській області. Я не був в Зарваниці. Я не був в музеї. Музей нас возили Стефана Сліпого, патріарха. Да? Я просто був в захваті від всього, від цієї інформації. Я вам скажу, я скажу на русском языке дуже просто, понимаете? Все-таки Україна, центральна, западна, більш духовна в тому плані, по сравнению з Донбасом. От ви, мабуть, берете у мене інтерв'ю, тому що вам цікаво моє мнение. Я вам скажу, що в Донбасі, во-первых, нет таких традицій. Это то, чего добивался Советский Союз, интернационализм. Чтобы люди не помнили свое коренье, не помнили национальных традиций, одежды. А в Украине все это сохранилось по простой причине. Они более верующие, они верят в Бога, они более нравственные, более духовные. Их не испортил Советский Союз, понимаете? А Донбасс – это уже вот пережитки. Что такое Донбасс? Это открыли уголь, нашли руду. Свезли туда работяг, самых обыкновенных, некоторых даже каторжан, поселили. И все, их кормят, поют, платят, и все, они будут работать. Понимаете? И обидно, я на себе чувствую даже ответственность за то, что я в Луганске вырос, я абориген луганский, понимаете? Я прожил там, я часто езжу там, 6 лет в Харькове учился, но тем не менее, я же из Луганска, поэтому то, что сейчас происходит, я на себе тоже ответственность эту чувствую, потому что раз я там жил, значит, я тоже что-то не сделал.
сьогодні ми разом молимося за мир. Так, разом молимося за мир. І цього я мислю, бажає вся Україна. І тому це свято, і тому ми взорвалися. І тому пленер присвячений взорвалися. Найбільш піднесеним моментом прощі був похід зі свічками від парафіяльного храму до скульптурної композиції Зарваницької Матері Божої. Oh,